Пане Владиславе, щодо обговорення ситуації лінії українського фронту, про все хотілося б згадати за порядком, зокрема щодо напрямку дворічної. Наразі за останній день бачили, що ворог намагався там проводити якісь певні наступальні операції, і ось помічаю таку тенденцію, що вони то потребують перегрупування, ідуть в атаку, потім затишшя, потім знову якась поодинока атака. З чим це може бути пов'язано? Чому саме така тактика? І чи може це бути відволікаючим маневром просто для наших підрозділів, аби, от знаєте, не перекидали кудись на інші напрямки, наприклад? Що тенденція дещо інша. Росіяни намагаються вести розвідку боєм для того, щоб знайти слабкі місця в українській обороні. Використовують вони тактику піхотно-артилерійських штурмів, ну і відповідно після невдалих спроб атакувати наші позиції вони несуть втрати і відповідно змушені відступати і проводити перегрупування. Тобто підтягувати додаткові людські резерви, підтягувати техніку замість спаленої, підвозити боєприпаси. Я не вірю в історію від Пригожина, що, мовляв, вони відчувають снарядний голод, бо надто інтенсивно вони ведуть артилерійський вогонь, і ця інтенсивність жодним чином не відрізняється від того темпу артилерійського вогню, який спостерігався ще там місяць, чи два, чи навіть три місяці тому назад. Тобто росіяни мають снаряди, їм їх не бракує, а значить заяви Пригожина повна маячня спрямована на створення певного такого інформаційного супроводу тих чи інших ймовірних дій або представників приватної військової компанії «Вагнер», або взагалі російського групування військ, яке діє на східному фасі російсько-українського фронту. Пане Владиславе, оскільки ви згадали за оці міжособиці між вагнерівцями, між Міноборони Російської Федерації, ми бачили, що днями вклинився в цей конфлікт і сам Кадиров. І, на вашу думку, ось ці погрози глави Чечні Рамзана Кадирова перекинути свої війська до Бахмута з інших ділянок фронту, чи може це бути шантажем російського військового командування для виділення боєприпасів для найманців ПВК «Вагнера»? Тому що дуже багато припущень, чому це відбувається демонстративно. На вашу думку, чи дійсно це так, а можливо ви маєте свою якусь версію? Друзі, як завжди, диявол криється в деталях. І та публічна суперечка між Кадировим, Пригожиним та, відповідно, Міністерством оборони Російської Федерації – це все спектакль для злиднів. Очевидно, що вони працюють за єдиним планом і мають досягти відповідної мети. Мета, очевидно, на даному етапі Путін зазначив про таке – взяти всю територію Донецької та Луганської областей під контроль. Чи вдасться їм це зробити? Абсолютно певен в тому, що ні. Тим не менш, цей рух відбувається, і цей рух спрямований на те, щоб створити для російського суспільства таку собі історію, такий собі спектакль, мовляв, є конфліктна ситуація, і вона визначається тим, що Російська Федерація де-факто під Бахмутом воює не з українськими силами оборони, а фактично з усіма країнами НАТО. Тому, звісно, за таких умов край важко просуватися вперед. Звісно, тут потрібна консолідація всього російського суспільства. Цей спектакль, він має на меті реалізувати кілька дуже важливих завдань. Ну, по-перше, консолідація російського суспільства напередодні ймовірного масштабного заходу щодо мобілізації російських чмобіків, бо російській армії в найближчій перспективі почне бракувати особового складу резерву 120 тисяч, які є десь на теренах Російської Федерації. Це не є визначальна цифра для того, щоб реалізовувати забаганки Путіна, тобто потрібна нова людська маса. А як її призвати, якщо дедалі більше популярність так званої спеціальної військової операції в російському середовищі знижується? Так само очевидно, що ця суперечка пов'язана з тим, що, мовляв, Кадиров відправить свої війська, а він фактично є власником приватної армії, навряд чи справдиться, бо щонайменше свою гвардію, так званих кадирівців, Рамзана Ахматович точно не відправить на фронт, бо вони є його особистими нукерами, і саме вони забезпечують збереження його життя та здоров'я. Щодо певних формувань на кшталт ПВК «Вагнер», коли по всіх регіонах Російської Федерації збирали усіх охочих добровольцями воювати під прапором кадирівців, але жодного відношення саме до особистої гвардії Кадирова ці вояки не мають. Цілком вірно, що їх можуть приймувати, але їх не так багато, і рівень їх вишколу навченості не настільки
настільки високі, щоб ми дуже приймали цим питанням. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що Росія далі буде продовжувати і піхотно-артилерійські штурми, і активно використовувати ствольну артилерію, якої їм не бракує, і використовувати авіацію. Ми бачимо тенденцію останніх кількох тижнів, коли росіяни використовують КАБи, керовані авіаційні бомби, саме за допомогою цих авіабомб вони мають перевагу на полі бою. Бо бомби потужні, їх неможливо в повітрі нищити. А технічних можливостей для українських сил оборони нищити ворожі літаки під час виконання ними таких завдань у нас поки що немає. Пане Владиславе, ну ми бачимо не тільки керовані авіабомби, але ще запалювальні боєприпаси з фосфором. Бачили відео з палаючим небом. Дійсно, їм не вдається нічого зробити. Ніякі штурми в них, якщо говорити глобально, немає чого їм захопити, і вони цього не можуть, тому вони вдаються до таких терористичних дій. Так само захопити місто до 9 травня це смішно і абсурдно. Адже 9 травня завтра, і про яке захоплення міста ми можемо говорити. Пане Владиславе, про те, що сказав командувач сухопутних військ Збройних сил України пан Сирський, про те, що дійсно зараз посилюються обстріли і окупанти проводять перегрупування. Чи можете ви пояснити саме контекст перегрупування, що це означає і як це вплине на тактику, стратегію самих окупантів? Що таке перегрупування? Це коли підрозділи, які до того виконували бойові завдання, відповідно понесли втрати, відходять на тилові рубежі та позиції, а замість них на лінії бойового зіткнення підтягуються інші підрозділи та військова частина. Звісно, це процес досить складний щодо реалізації під час введення активних бойових дій, але тим не менш і українські сили оборони такі ротації проводять регулярно, ну так само ми бачимо російські окупаційні війська. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що росіяни несуть шалені втрати, і вони змушені підтягуватися нові партії або російських найманців приватної військової компанії «Вагнер», або російських чмобіків, які зараз під прапором повітряно-десантних військ починають вести активні бойові дії. Хоча, знову ж таки, назва підрозділів може бути така шляхетна і майже легендарна, а особовий склад, який знаходиться у лавах цих військових частин, такий собі, має досить відносний рівень підготовки і досить відносний рівень забезпеченості. Єдина руйнівна і фактично рушійна сила для російських окупантів, які діють на цій ділянці фронту в районі Бахмуту, так само, як і в районі Мар'їнки, Авдіївки, це наявність артилерії, великокаліберна артилерія. 152-міліметрову, 203-міліметрову артилерійські системи, важкі вогнеметні системи ТОС-1 «Сонцепьок». Саме за допомогою цього озброєння росіяни мають перевагу. Бо край важко боронити місто, яке фактично зрівнюється з лицем землі за допомогою цієї руйнівної потужної російської артилерії. Хоча, звісно, що і українські гармаші час свій не заощаджують саме в питаннях ведення контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелі. Ми бачимо в щоденних ранкових зведеннях від українського генерального штабу, як щодоби десяток, півтора десятки російських артилерійських систем перетворюються на попіл. Все це відбувається саме завдяки тому, що українські гармаші вправні, і вони свою роботу знають чудово. Єдине, чого бракує нашим гармашам, це достатньої кількості снарядів, щоб був ну хоча б паритет з російськими артилеристами. Це так, пане Владиславе, маєте рацію. І хотілося б з вами ще поговорити, зокрема, про південь нашої держави, бо за останній період дуже велика кількість повідомлень з приводу евакуації, що росіяни вивозять колаборантів, що вони там навіть збиралися, можливо, з Енергодару кудись відвести свої війська. Мені мало віриться, насправді, що вони просто так залишать територію Енергодару і Запорізької атомної електростанції. Що це? Для чого вони це роблять? Для чого з'являються такі повідомлення, на ваш погляд? І чому так швидко, на швидку руч організовують так звану евакуацію? Історія певним чином дивна, бо свого часу у серпні-вересні минулого року такі самі процеси ми з вами спостерігали, коли дивилися, що відбувається в Херсоні. В Херсоні та в передмістях. Бо тоді так само відбувалася евакуація нібито цивільного населення. Ми бачили, як через Антонівський міст вивозили майно, награбоване на території півночі Херсонської області. Потім виявилося, що це саме тікала російська регулярна армія, яка награбувала стільки всього, що за тим шаром навіть не було видно озброєння, того штатного озброєння, яке було
в лавах російських військ, російських десантників, морських піхотинців, спецпризначенців, які в такий спосіб, вивозячи награбовано, тікала з правого берега Дніпра. Що цього разу відбувається? Я маю дуже суттєвий, серйозний сумнів з приводу того, що вони готові здійснити акт волі і прийняти таке складне рішення. Тому, скоріш за все, що відбувається певна така інформаційна психологічна операція, запускають такий собі туман війни для того, щоб ввести в оману український генеральний штаб. Бо очевидно, що доля Енергодару напряму залежить від спроможності російського війська тримати оборону в районі Васильівки. А ми знаємо, що росіяни за ці кілька місяців створили щонайменше три потужних рубежі оборони. Це район Васильівки, район Токмака, район Мелітополя. Так от саме в районі Васильівки зосереджена величезна купа російського війська, російського залізяча, але, на жаль, до того залізяча озброєння є ще чимало боєприпасів. Тому історія щодо штурму добре укріплених позицій російських окупантів в районі Васильівки – це непроста історія. І я певен, що, скоріш за все, український генеральний штаб буде вживати інших заходів, аніж лобові штурми, в результаті якого ми будемо нести втрати, але чи вдасться нам прорвати ворожу оборону? Думаю, що ні. А от яка є найбільш ефективна тактика? Це повільне, але системне нищення ворожих тилових позицій, ворожих складів з боєприпасами, з пальним, з місця зосередження їх там, техніки, озброєння, командні пункти, пункти управління та зв'язку. Оця опція, вона є, мені здається, абсолютно раціональна, бо вона є повільна, але тим не менш, в такий спосіб ми вихолащуємо усі бойові спроможності російського війська. І чим слабшою буде російська армія на майбутніх рубежах української контратаки, тим меншими будуть наші втрати з одного боку, а з іншого боку, більш ефективним та рішучим буде наш рух вперед. Пане Владиславе, дійсно, нам потрібні боєприпаси далекобійні, як на 150 кілометрів, і GLSDB, про які сьогодні говорив і наш перший гість. Пане Владиславе, як ви зараз оцінюєте ситуацію на тимчасово окупованому півострові Крим? Тому що нещодавно окупанти волали про те, що вони збили десяток безпілотників над Кримом, про те, що ППО їх ефективно спрацювала. На вашу думку, що відбувається там, і чи дійсно зараз вже близько та підготовка до тих наступальних дій, про які ми вже говоримо близько двох, навіть трьох місяців. Я заздалегідь перепрошую наших глядачів, бо буду посилатись на офіційне звернення від російського Мінвбивств. Саме вони зазначають, що за минулу добу на територію Криму було знищено нібито 22 українських дрони-камікадзе чи інших типів дронів. Ну, очевидно, що така інтенсивність бойової роботи російської протиповітряної оборони пов'язана з тим, що ті самі дрони-камікадзе, чи ударні дрони, чи дрони-розвідувальні залітають на терени Криму та Севастополя. Тополя проводить свою роботу. І думаю, що цей процес є систематизований і, знову ж таки, спрямований на те, щоб найповільно, але тим не менш, нищити весь військовий потенціал російських окупантів, що дислокуються в Криму та Севастополі. Бо всім відомо, що близько 100 військових об'єктів знаходиться на території Криму. І чим більше з них буде знищено, тим більш потужним та змістовним буде український контрнаступ, відповідно, а росіяни нам буде бракувати тих самих ресурсів, які перетворюються на попіл саме зараз, коли працюють наші ударні дрони-камікадзе. Абсолютно раціональна тактика, тому, незважаючи на те, що російська пропаганда стверджує, що, мовляв, російська система ППО над Кримом є найбільш потужною, не думаю, що це їм допоможе. Так, пане Владиславе, дякуємо вам за ваш аналіз з приводу ситуації на лінії українського фронту, за те, що доєдналися до нас. Владислав Селезньов, військовий експерт та колишній спікер Генштабу Збройних сил України, капітан першого рангу Військово-морських сил, був з нами на прямому зв'язку.